Ніч, щоб сяяти. До Дня закоханих у 20 країнах світу провели святковий бал для людей з інвалідністю «Night to Shine». У Києві на захід зібралось близько 100 учасників різного віку. Деякі з них приїхали навіть за 300 кілометрів. На свято завітала і наша журналістка Анна Мельниченко. Бал розпочався не з червоної доріжки, а з гримерок. Там хлопців переодягнули у білі сорочки, обрали краватки-метелики, причепили бутоньєрки та зробили модні зачіски. Ні, нічого. Потому что мне страшно, я здесь первый раз и никого не знаю, что здесь будет. Мне очень страшно. Наверное, будет самый крутой бал. Я тут только первый раз и только знакомлюсь. Для дівчат вечірні сукні та аксесуари обирали індивідуально. Після переодягання – макіяж з блискітками та зачіски. Усе, аби панянки відчули себе справжніми принцесами. У мене сьогодні зросла життя, ось ця життя, просто життя. І ми почуття платі і туфлі удобні, і шубка, мені більше шубка подобається, і прическа, і стрілочки. Я всю жизнь мечтала такое. Я сегодня королева, но что я буду делать? Пить, зажигать с подругами, с тобой буду зажигать. Танцевать, идти по червоній доріжці, їсти. І дуже багато. Керівниця проєкту «Night to Shine» у Києві Катерина Давидюк розповідає, що перш за все вони подбали про безпеку та комфорт. Кожного гостя супроводжує волонтер, а вечерю приготували з урахуванням індивідуальних уподобань. Ще одна приємна новина – всі сукні дівчата отримали у подарунок. Цього року в нас була така можливість, нам дуже багато різних магазинів одягу, партнерів. Вони просто шикарні сукні вечірні з фатіном, з шлейфом подарували. Такі ми зрозуміли, що вам. Нам приходилось відмовляти деяким сукням, які недостатньо були красиві. Це так незвично говорити, вибачте, але ваші сукні недостатньо вечірні для нашої королеви. Потрапити на бал міг кожен, проте більшість учасників зареєструвалися через благодійні фонди і церкви. І зрозуміло те, що люди з інвалідністю, вони не потрапляють на такі вечірки або ніколи не стають королями-королевами. І вирішили змінити і показати по-іншому, що ж насправді кожен прекрасний, цінний, те, що деяких не помічаємо людей або так відставляємо на задній план, або намагаємось не помітити, це не означає, що їх немає. Окрім танців, світлового шоу та мімів, гостей розважав фокусник Артем Камінський. Він з трирічного віку щодня тренувався виконувати фокуси, аби зараз виступати на сцені та вражати публіку спритністю рук. Фокусники дивують інших людей, щоб повірили в магію, в волшебство. І не казали, що волшебства немає, не существує, а волшебство перед вами. Пані Тетяна привела на бал свою донечку Надійку, яка 2 роки чекала на свято. За словами мами, у житті дітей з інвалідністю дуже мало яскравих подій. Зазвичай вони проводять час вдома та на реабілітації. Вона мене чекала, але був коронавірус. Я казала, Надя, не буде свята. Вона дуже чекала. І дочекалися, свято є, свято сталося, свято є, є свято. Ну, то воно є. Так що ми дуже задоволені. Ти задоволена? Тобі було класно, сподобалось, було красиво, було модно, було яскраво, так? Клас? Покажи, клас! Родина Тречуків любить активний відпочинок. Разом з донечками-близнючками Веронікою та Вікторією відвідують концерти та вистави. На бал завітали вдруге. Ми всі особливі. От ви в очках, я трохи з животиком. Такі особливі діти. Хтось високий, хтось низький, хтось толстий, хтось худий, хтось плохо ходить, хтось не може ходити. Тобто всі ми всі з особливостями. І потрібно ці особливості уважати, цінити і приймати. Сьогодні бал влаштували і для людей з інвалідністю від 40 до 60 років, які також пройшлися червоною доріжкою та вдосталь натанцювалися. Дуже цікаво, дуже хороші враження. Я втретє на такому заході. Зустрів багато своїх друзів, знайшов нових. Організатори сподіваються, що бал «Night to Shine» вдасться організувати і наступного року. Анна Мельниченко, Олег Радченко. Новини «Правда тут».